Ну, а поки хтось всіляко намагається уникнути зустрічі з представниками ТЦК, інші прагнуть повернутися до служби. Наш наступний матеріал про киянина, який до повномасштабного вторгнення працював барменом, а 24 лютого 2022-го пішов служити до лав тероборони. Нині він проходить реабілітацію після поранення і найбільше мріє знову повернутися в стрій. Ці кадри евакуації пораненого бійця зняті поблизу Роботиного у вересні 23-го року. Тоді військовослужбовці 43-ї бригади брали участь в українському контрнаступі на Запорізькому напрямку. Серед тих, хто рятував побратима, київський бармен Ілля, який в перший день повномасштабного вторгнення пішов добровольцем. Я починав з тероборони, потім перейшов к ветеранам морської піхоти, а потім вже попав в 47-му. Спочатку під Харковом на початку війни, потім Кремінная, це Серебрянський ліс, потім частично під Бахмут, але там недовго, і потім на Запорожжя на контрнаступлення Роботіна. Ілля отримав своє поранення якраз під час евакуації побратима. У нас був штурм висоти між Роботіною і Новопрокопівкою, виходить. І коли витаскував друга раненого, вже виходили після штурму, то мене танком накрило. Мені повезло, що я друга дотащив до ляди Бредлі і мене прямо на ляді зацепило. Я себе просто впав в Бредлі і все. Закривай лід! Закривай! Закривай! Нині село Роботине в Запорізькій області – це суцільні руїни, жодної цілої домівки. Але важкі бої за цей населений пункт тривають не один місяць, адже село розташоване на автодорозі з Оріхова до Токмака. У серпні 23-го року українські військові взяли під контроль залишки села. Відтоді населений пункт зазнає чисельних атак російських військових, адже армія РФ намагається повернути втрачені позиції. Щит. Так, перший пішов красний, давайте, далі. Давай мені лоджі. А ми цього заберемо, все нормально. Думаєш, ти почав щось школиш? Після поранення Іллю евакуювали до Оріхова, далі до лікарні Запоріжжя, Дніпра, Києва. Нині відновлюється в реабілітаційному відділенні 6-ї міської лікарні столиці. Лучовий нерв не працює, роздроблена кость, зробили пересадку кості і поставили пластину. Мінімальний термін перебування 2 тижні, але для військових цей термін не завжди вписується в 2 тижні, тому що вони мають більш важкі травми і нам треба трохи більше часу для того, щоб досягти цілі, які ми ставимо перед собою в реабілітації. Ілля проходить реабілітацію майже півроку. Все хорошо, рука вже даже работать начала. І які плани після реабілітації? Назад. Незабаром Ілля повернеться у стрій завдяки силі духу і бажанню нищити ворога. І, звісно, завдяки тому, що на кожному етапі надані допомоги після поранення, медична ланка спрацювала ефективно – від евакуації до реабілітації. Наталія Білогурова, Максим Трясугін, телеканал «Київ».